Слава роду, слава рідним богам, слава Україні, Русі, слава. А у нас залишився тиждень до Різдва. Тиждень до Різдва. Все. Наступної неділі ми вже маємо, в суботу ми маємо рівнодення, так? Сонцестояння. Зимове сонцестояння. Зараз скажу, чому мені так прийшло на думку рівнодення. Зимове сонцестояння і, власне, як ми святкуємо Різдво? Ми святкуємо перший день рівнодення, сонцестояння, другий день сонцестояння, третій день сонцестояння, на третій день сонцестояння ми робимо вечерю і зранку ми святкуємо Різдво коляди. Чому так виходить? Тому що наше сонечко, воно так зменшується день, а тоді воно попадає в сузір'я Христа. І в сузір'ї Христа воно перебуває 3 дні. І 3 дні воно не змінюється, не збільшується, не зменшується, просто ніби зависло в сузір'ї Христа і все. І так 3 дні. А через 3 дня воно вже виходить з сузір'я Христа, і тоді ми бачимо вже збільшення світлового дня. Сонечко збільшується і змінюється, власне, його положення на горизонті, власне. І от то вже йде до літочка. І ото ми нині говоримо, що це Новий рік. Дуже цікаво, що це все дуже зараз напутано, перепутано. І, власне, багато хто вже звертає увагу, що наші щедрівки співають про ластівок, про пташок і інші речі, які зимою ми не бачимо. І, відповідно, роблять висновок, що це ж співалося весною, так? І, справді, це має логіку, тому що новоліття справляли і відзначали весною, власне, в день весняного рівнодення, з одної сторони. Ну, з іншої сторони, знову ж таки, змінюється погода. Нам нині тут розповідають байки, що йде парниковий ефект, і що піднімається температура і так далі. Багато авторів кажуть, що якщо проаналізувати, то не так вона вже і піднімається, як це роздувається з одної сторони, а з іншої сторони аналізують знову ж таки середньорічну температуру Землі в минулі часи, минулі епохи, і кажуть, що насправді нині внизу того графіку, а не на горі. Так? Тобто зазвичай температура була значно вища по всій землі, і був зовсім інший клімат, і зовсім інша погода, і атмосфера, знову ж таки, була зовсім інша. Так? Були буйні ліси, величезні дерева. Це все було. Таке враження, що хтось дуже переживає, що хтось дуже боїться, що повернеться у це, власне, буяння природи, буяння життя і тепліша погода по всій землі. От. Ну, подивимося, тож, власне, чим далі, тим цікавіше. Ну що ж, готуємося до Різдва, стараємося очищати своє тіло, своє помешкання, енергії, робимо очисні обряди. Хто не знає, як, то, власне, моя книжка «Енергетичний захист і енергетичне очищення простору дому і офісу до ваших послуг. Так, беріть, користуйтеся, використовуйте, очищайте простір дому, очищайте себе і готуємося до Різдва. Так, ось так от. Тож, аби якнайлегше, якнайшвидше очистився народ наш від того всього чужовір'я, брехні, злодійства, паскудства всякого. Відродився у силі й славі своїй. Ми, як і 1000 років тому, промовляємо: «Кличуся від ворота Всевишнього, лада Богородиця, прийди, силою своєю благослови, силою своєю захисти, силою своєю зціли. Лада Богородиця, силою Твоєю наповняємося, святістю Твоєю благословляємося, і повсякчас Тебе славимо, ми тож прийди і будь з нами на добро щастя, роду земного, слава ладі, слава рідним богам, слава Україні, Русі, слава богам, предкам, і героям нашим слава.